Тарифи субсидії масовий діст українців за кордон підсумки військового стану сьогодні відцеркалені. У нас у гостях Сергій Власенко, народний депутат України від фракції Батьківщина. Вітаю вас! Вітаю вас. Отже, пане Сергію, у нас в принципі минув вже воєнний стан, який був оголошений всього на місяць, але після того ще минув ще місяць. І ваш, ваші підсумки, як цей воєнний стан вплинув на готовність держави її обороноздатність, і що власне ви можете сказати харків'янам, які спочатку сприйняли це навіть з такою панікою, почали скуповувати долар, а потім виявилося, що гривня укріпилася. Навіть. Ну, дивіться, тут є два моменти. Момент перший: ми, як фракція «Батьківщина» у парламенті, ми, ми вимагали звіту від президента країни і від військових щодо того, що було зроблено під час цього воєнного стану, такого, що не можна було б зробити без запровадження воєнного стану. От я дуже багато сперечався з своїми колегами із БПП в ефірах телевізійних, і вони мені не сказали нічого. Тобто, єдиний аргумент, який я почув, що вони передислокували якусь частину швидше, ніж вони би це зробили. Без закону про воєнний стан. Тобто люди навіть не розуміють, в чому сенс воєнного зміст воєнного стану. Тому, на жаль, ми не побачили нічого, що могло би бути здійснено такого, що не можна було б зробити без закону. Про запровадження воєнного стану тому в політикумі така знаєте укорінилася думка про те, що це була спроба все-таки відтермінувати вибори, які зараз у нас йдуть. І це була єдина мета, навіщо, навіщо це робилось? Але є другий момент, про який я хочу сказати: от ви знаєте, от такі трошки ви дійсно ви справедливо сказали, що люди спочатку очікували, вони не знали, що буде. Вони так всі напружились. Потім, коли нічого не відбулося, люди розслабились. Але якщо, не дай Боже, колись в історії України нам знадобиться вводити реальний воєнний стан, то люди будуть завжди питати, а чого тоді було отак, а зараз отак. Тобто, в принципі, от, у людей, знаєте, руйнують розуміння, взагалі, що таке воєнний стан і навіщо він потрібний. І от я завжди кажу, що основна біда цієї влади полягає в тому, що вони. Не розуміючи, як функціонує держава, не розуміючи певні засадничі моменти функціонування держави, використовують руйнацію цих інституцій для досягнення якихось тактичних речей. От, припустимо, тут хотіли відтер... відтермінувати президентські вибори. Абсолютно тактична річ, але застосували оцей, я би сказав, фальшивий воєнний стан. І е, з одного боку не лякали людей, з другого боку розхолодили людей, з третього боку не виконали того, що мали би виконати. Тому от так у мене таке ставлення до цього. Знаєте, я ще раз кажу: може президент країни дуже багато говорити, що він видатний воєначальник і головнокомандувач сучасності, але те, як він використовує такі важливі для держави речі, як воєнний стан, мені здається, що просто людям відкриває очі на його реальну сутність. Але лінія фронту у нас буквально по області. І якщо подивитися на те, як городяни це все сприймають, багато хто живе як у нормальному житті. За все це кому дякувати? Як ну, я ще раз кажу: наша величезна проблема нашої країни полягає в тому, що за 5 років після анексії Криму, за 5 років Збройна агресія Російської Федерації на Донбасі. Ми не маємо сьогодні реальної стратегії, як протидіяти цьому. Тобто є якісь хаотичні розрізнені дії, які нам роблять спробу видати за е, щось таке, знаєте, системне і зрозуміло. Але, але ну, очевидно ж, що немає системи. Спочатку кричать: так, давайте перекриваємо е, залізничне сполучення з Росією. Може, це і треба робити. Але може і не треба робити. Але я як парламентар, припустимо, чекаю, що вийшов би президент, і сказав: Дивіться, я вважаю, що ми повинні зробити по відношенню до Росії перше, друге, третє, четверте. І я пояснюю, що перше ми повинні зробити, тому що. І йдуть аргументи. Друге, ми повинні зробити тому, що і йдуть аргументи. Третє ми повинні зробити і йдуть аргументи. Але натомість, замість цього, ми отримуємо якийсь хаос. Спочатку перекриваємо кордон для всіх росіян чоловічої статі під час воєнного стану. Потім воєнний стан закінчився, але проблеми є. Чим це обумовлено? може це і треба робити, але я не розумію, навіщо це треба робити. Мені, як громадянину, мені як депутату ніхто не пояснив, чим це викликано. В цьому і є величезна проблема. Знаєте, ми живемо в хаосі. Це з одного боку. А з другого боку, пан президент він одною рукою оголошує воєнний стан, а другою рукою його підприємства продовжують торгувати з Російською Федерацією. Чи це нормально? Я не знаю. Як для мене це ненормально. Але при цьому пан президент, припустимо, нападає на артистів, які концерти мають концертну діяльність в Російській Федерації. Ну це все якось виглядає, знаєте, якось дуже сюрреалістично. Якось воно так все нелогічно і неприродньо. Але натомість ми повинні як держава мати чітку стратегію, що нам треба робити по відношенню до Російської Федерації, як нам треба робити по відношенню до Російської Федерації, і суспільство повинно розуміти, навіщо ми це робимо, коли це. Це почнеться і коли це закінчиться, але на всі ці питання, чи є у вас відповіді? У нас відповіді є на ці питання. Перше, про що ми говоримо, ми говоримо про те, що за запроваджений, запропонований президентом Порошенком так званий мінський процес врегулювання. Він від самого початку, це було ну, тупіковий шлях. Тому що абсолютно очевидно, що це. Якщо. Не вирішено перше питання це припинення вогню. і це не вирішене питання впродовж уже майже п'яти років. Ну то зрозуміло, що це не працює. Ми говоримо про те, що треба залучати до проведення переговорів і до примушення Російської Федерації до миру такі. Великі світові держави, як Сполучені Штати Америки, як Велика Британія, які в 94-му році виступили гарантами по так званому Будапештському меморандуму. Це був період, коли Україна відмовилася добровільно від третього найпотужнішого в світі ядерного потенціалу. І ми повинні, ми як Україна, повинні задати цим державам і їхнім лідерам просте питання. Шановні панове, міжнародне право і міжнародні зобов'язання і гарантії вони діють чи вони не діють? Вони ви гарантували нам цілісність наших кордонів. Ця гарантія діє чи вона не діє? В який спосіб гарантії будуть зреалізовані. Це друге питання. Оце якраз буде предметом перемовин. Але чи ви гарантуєте, чи ви не гарантуєте? Добре, вони кажуть, що не гарантуємо. Тоді тоді це означає, що не існує міжнародного права. Тоді це означає, що на сьогоднішній день, в переговорах, припустимо, з Північною Кореєю президент Трамп повинен сказати: відмовтесь від ядерного потенціалу, але я вам нічого не гарантую. Так не працює світовий порядок. Світовий порядок ґрунтується на базових принципах міжнародного права. Тому, якщо хтось не хоче виконувати міжнародне право, його треба примушувати це робити, примушувати різними засобами: засобами дипломатичного впливу, засобами економічної блокади, засобами банківської блокади і так далі. Треба, є багато, багато механізмів, які можна застосувати, і плюс що є одним із елементів таких переговорів. Сильна армія. Я не кажу зараз про військовий спосіб розв'язання ні в якому випадку, але сильна армія це додатковий аргумент. Сильна професійна оснащена армія, в якій немає корупції, це додатковий е, аргумент в будь-яких перемовинах. А у нас зараз ситуація ну трошки інша, незважаючи на те, що у нас з екранів телевізорів лунає 144 реформи, і найкраща одна із найкращих армій в Європі. Але ми ж всі знаємо і рівень корупції в збройних силах, і рівень забезпечення збройних сил, і рівень вишколу підготовки збройних сил. Ми все це знаємо. Все це треба змінювати і підвищувати. І тоді оцей весь комплекс дасть нам результат. Припустимо, я депутат від опозиції, тобто я. Завжди, ну я пропоную інший шлях розвитку української держави. Я говорю про те, що у нас є можливості і перспективи. Ми просто діяти повинні по-іншому. Не так, як пропонує діяти зараз. Якщо ця влада говорить, дивіться, ми повинні 300% рентабельності на газ і впарювати його нашим громадянам там, по 300 і більше доларів. А я кажу, ні. 120 доларів максимум і рентабельність 30%. Тому от в цьому у нас різне, різні підходи. У нас були різні підходи, припустимо, в питанні медичної реформи. Якщо пані Супрун каже, що треба, е, треба знищувати е, пункти первинної медичної допомоги по низці районів, а ми вважаємо, що треба не так робити. Треба запроваджувати реальну страхову медицину з невеликими страховими платежами, які. Робить за людину його роботодавець, а за тими людьми, які найменш захищені, за них держава повинна робити страхові внески невеликі на невелику страховку, але держава повинна забезпечувати певний рівень медичної допомоги. Я вважаю, що ми не можемо, припустимо, використовувати американську модель швидкої допомоги, коли вони їдуть півтори години і лікують нас потім вітамінками. Тому що у нас інша ментальність. Ми повинні забезпечити людям нормальний рівень допомоги в екстрених випадках. Це, це це що завжди вона в країні називалася швидка допомога. Я вважаю, що реформа освіти повинна по іншому відбуватись. Тому я в опозиції до цієї влади, тому що я вважаю, що Україна повинна розвиватись по іншому, не так як вона розвивається зараз. Ми повинні з вами говорити про те, як ми бачимо розвиток в Україні, як нам протидіяти ситуації, що у нас вибачте, але за офіційною статистикою мільйон людей щорічно виїжджає з країни. Ну, це ж шалена проблема для країни. Що їх змушує, на вашу думку, виїжджати. Та послухайте, ну ми ж всі нормальні живі люди. Зрозуміло, що їх змушує. Бажання жити краще. Бажання жити краще і неможливість реалізації в сьогоднішній Україні. Ну Якщо людина отримує заробітні плати, я не знаю, там 3, 4, 5, 6. Тисяч гривень, із яких вона там три тисячі гривень має заплатити комунальних послуг, і у неї на життя залишається три тисячі гривень. П'ять з половиною. Ну я ж кажу по різному, по різному буває. Да я взяв мінімальні якісь речі, але і людині треба на залишок коштів їй треба жити, себе прогодувати, яких дітей прогодувати, ліки собі купити. Ну звичайно, при такій ситуації людина виїжджає в сусідню Польщу на заробітки. Це в кращому випадку, або в Росію на заробітки. А ну, там також доволі коштовні комунальні послуги. Ну ви не вважаєте? Але але дивіться, проблема ж не в коштовні, не коштовні. Проблема в співвідношенні заробітку і тих витрат. Тобто і... за той заробіток можливо оплатити. ці я не витрати. знаю. Я точно не знаю ситуацію в Росії, але я вам скажу точно, що в європейських країнах співвідношення доходу людини. До витрат на комунальні послуги десь складає тобто витрати на комунальні послуги до 15% від щомісячного доходу людини. Тобто, ну, як правило, не більше. У нас запропонували такий, ну як сказала, вихід це субсидії. Якщо людина не може сплатити, то може взяти ці субсидії і спростили навіть порядок спочатку. Потім виявилося, що не все так просто. Почали шукати деякі невідповідності з доходами і так далі, і тому подібне. Зараз кажуть навіть відверто, що шахрайство, якщо десь там якісь доходи, а людина все одно отримує субсидії. На вашу думку, хто кого тут обдурює? Держава, людину чи людина державу? І дивіться, я знову вийти? Угу. Я знову повернусь до базової до базової тези. Це неправильна політика. Тобто, ну я не знаю жодної більше держави в світі, де. За офіційними даними, ну кабінет міністрів називає різні цифри від 4 до 12 мільйонів до до 7 мільйонів, пробачте домогосподарств, які отримують субсидії. Тобто, це ну в середньому три людини живе в домогосподарстві. Тобто, за даними Кабміну, від 12 до 21 мільйона людей мають право отримати субсидії. Ну, це пробачте шизофренія, якась політична. Субсидія це річ, яку отримує дуже дуже невелика кількість людей, яка потребує. Е Допомоги від держави, але в усіх нормальних державах інша частина людей отримає нормальні доходи, щоб не просити субсидію. А у нас всю країну поставили на коліна. Іди проси субсидію. Іди пиши, що у тебе нема телевізора. Люди зараз, послухайте, люди розлучаються, щоб отримати субсидії. Люди приховують заробітні плати, щоб отримати субсидії. Люди приховують майно, яке у них є, щоб отримувати субсидію. Пробачте, куди нас куди нас заганяють? Такою Такою, не, такою політикою нас заганяють в пробачте в те, щоб створити якусь націю брехунів. Ну це неправильно. Шахраїв, шахраї, брехуні. Ну це неправильно. Тобто, держава зобов'язана створити для кожної людини можливості заробити достатньо грошей, щоб оплачувати ці комунальні послуги. І ще раз, комунальні послуги повинні складати 15% від вашого доходу. Так працює всюди. Але я розумію, що нам розказують, нам же всім розказують якісь казки і міфи. Нам спочатку кажуть, дивіться, газ це товар. Який до біса товар? Пробачте, я що, можу вийти і будь-якого купити цей газ? Ні. Ну, держава ключовий монополіст. Так, є низка приватних компаній, але держава ключовий монополіст. Немає ринку газу, але у нас є ринкова ціна, яку встановлює Кабінет міністрів. Ну, це якийсь абсурд. Ну, це, якщо ціна встановлюється урядом, то вона не ринкова, вона призначена урядом. І уряд не може впродовж чотирьох років об, обґрунтувати, чому саме така ціна. Ну, бо вони так вважають, бо ми прирівняли її до ціни в Мюнхені. То Супер! Давайте ми зарплати прирівняємо до зарплат в Мюнхені, соціальне забезпечення прирівняємо до, до соціального забезпечення. Так в давайте, Мюнхені. Так давайте приймайте такі законопроекти, ну, подавайте. Ну, їх. ну воно так не працює. Ну, не можна штучно щось до чогось прирівнювати. Держава зобов'язана створити умови. Держава зобов'язана створити податкову систему, яка дозволить бізнесу нормально працювати по-чесному, не ховати свої прибутки, коли у тебе податки 120% від того, що ти заробиш. Податок повинен бути зрозумілий. До речі, ми пропонуємо як один із шляхів замінити податок на додану вартість на податок з продажу. Оскільки податок на додану вартість, так званий ПДВ або російською мовою НДС, це найбільш корумпований корумпований податок. Хоча нам розказують, що там все автоматично відбувається, але це все не так. Всі знають відкати в податковій, скільки треба заплатити, щоб отримати відшкодування ПДВ. Так от ПДВ треба скасувати як клас. Треба запровадити податкову систему, яка буде стимулювати бізнес. Треба запроваджувати податок на виведений капітал, щоб бізнес розумів, якщо інвестор не забирає гроші із бізнеса, нема прибут, нема з чого платити податки. Хай воно працює всередині країни, створює робочі місця. Лишень винув гроші, заплати податок з цього. Тобто треба стимулювати економіку. В цьому функція держави. До речі, треба ще одну річ робити: треба запроваджувати державні програми захисту галузей, які повинні бути проривними для української економіки. Ну у нас є яскравий приклад. це концерн Антонова. яскравий приклад. Галузь, яка би могла стати проривною для України. Ну послухайте, ми зробили речі, які є унікальними. Мрія це унікальна річ якої нема ніде, і всі знімають капелюха перед українськими літакобудівниками. Але при цьому держава не робить нічого для того, щоб цю галузь підтримати нічого. І знов таки, і тут я повторю ще раз фразу. і саме тому я не погоджуюсь з тою політикою, яку проводить держава. І треба проводити іншу політику. Треба проводити політику протекціонізму по відношенню до тих галузів, яких ми можемо зробити прорив. Звичайно, нам не треба захищати українське автомобілебудування, бо його вже немає. Його не ну його не було ніколи по великому рахунку, але сьогодні його немає. Але літакобудування було реальне літакобудування, і там, де ми могли бути конкурентоздатними, не лише на ринках Росії, а на ринках всього світу. Ми, замість цього ми втратили ринки, замість цього ми втратили привабливе підприємство, замість цього ми втратили робочі місця, податки, доходи в державу, нормальне життя тих людей, які працюють. Ну, вот. А як працює судова система, і чи тут yeah. ви вбачаєте <світ> як юрист за, за наступні півроку після виборів? Як можна за півроку змінити систему? <світ> Дивіться, а чого півроку? Чи треба її ламати взагалі? Питання не ламати чи не ламати судова система. Це значно А тому що потім, якщо за півроку це не наробиться, то людина, вибачте, за статистикою і за нашим досвідом просто вливається в ту систему, починає її очолювати. Дивіться, ну про що не... ми з вами і говорили? Дивіться, що не, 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 не з так. Треба треба мати чіткий план, як це робити, і треба цей план ну умовно кажучи, по певних таких по певних флажках. Просто контролювати реформа судової системи. Це така це дуже складна штука, тому що судова система поряд із правоохоронною системою, поряд із чиновництвом в гарному сенсі цього слова. Це такі станові хребти будь-якої держави. Бо без судової системи, без правоохоронної системи, без чиновництва жодна держава не існує. У нас на жаль за останні роки. Ці, ці три інституції вони залишилися, скоріш за все, в Фейсбуці, бо більше їх ніде нема. І вони такі, скоріш бутафорські. От Нібито правоохоронна система є, а, а безпеки на вулицях нема, е злочини не розкриваються. Ну, от я ж кажу, яскравий, яскравий приклад цього всього, дуже м такий печальний, але яскравий приклад це злочин на Сумській у вас, да, ДТП, оце… Я загнуло шестро людей. Да, да, Відоме на всю країну. От. І оце... І розгляд судовий затягується. Вкрай. Але оце, оце наявний Коли яскравий візуальний результат того, що відбувалося останні 4 роки в судовій системі. Але що треба робити? Давайте скажемо, що треба робити. Перше, що треба зробити, в чому проблема судової системи? Проблема судової системи полягає в відсутності єдиної судової практики. З одних і тих самих питань різні суди приймають прямо протилежні рішення. От для цього і був створений Верховний суд. Оце основна мета Верховного суду забезпечити рівність судової практики по всіх напрямках. На жаль, цей верховний суд не зміг виконати це завдання з різних причин, і вперше за все тому, що туди набрали. Людей здебільшого за принципом лояльності до діючого президента. Так, там є фахові люди беззаперечно, але їх там меншість. Давайте будемо чесними і відвертими. Я хочу ще сказати, що процес ем, реформування судової системи це повинен бути еволюційний процес, а не революційний. На жаль, або на щастя, не можна всіх розігнати, набрати нових і воно типу, запрацює. Так, так воно не буде. Перше, з чого треба почати, реформу судової системи, реформу правоохоронної системи, напевно, треба починати з юридичної освіти, тому що, ну ви знаєте, коли за даними Міністерства науки і освіти в Україні більше 300 вищих навчальних закладів готують юристів, і щорічно в Україні випускається більше 14 тисяч юристів. Ну, ми собі уявляємо рівень підготовки цих людей. Ну от давайте візьмемо. Я, я цей приклад уже сьогодні наводив, але не веду його ще раз. От давайте візьмемо рівень професорсько-викладацького складу Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого і візьмемо якийсь невеличкий інститут, який розташований десь в районному центрі е, якоїсь області. І ми побачимо: ну просто небо і земля з точки зору професорсько викладацького складу, з точки зору матеріальної бази, можливості для навчання, але дипломи. В них однакові. І вони всі юристи, і, вони всі, і кожен із них може стати суддею, і кожен із них може стати прокурором, і кожен із них може стати адвокатом. Тому нам треба починати реформування юридичної галузі з юридичної освіти. Так це потребує часу. Так перші наслідки, перші результати реформи юридичної освіти будуть через. 6-7 років, коли закінчиться от перший цикл навчання за новими програмами, за новими методиками, в меншій кількості вищих, я скажу неприємну річ, в меншій кількості, не може бути 300 в... вищих навчальних закладів в Україні, які готують юристів. Не можуть бути. Потім треба дуже обережно оновлювати склад суддівського корпусу, робити це еволюційним шляхом. Я ще раз підкреслю, так треба не відмовлятися від оцінювання, але оцінювання не повинно бути засобом тримання на гачку суддів, як це відбувається зараз, коли їм сказали всім а тепер всі йдіть на оцінювання, і вас оцінювати буде. Вища кваліфікаційна комісія, яка наповнена там людьми президента, і вони це будуть робити суб'єктивно. І кого захочуть, пропустять, а кого не захочуть, не пропустять. Так воно не повинно працювати. Це повинні бути об'єктивні тести, які повинні відбуватися. Ну, припустимо, коли суддя переходить до суду вищої інстанції, або суддя хоче претендувати на, е, на якийсь е, інший статус у себе в суді, тобто. От в таких випадках так треба пройти оцінювання, підтвердити, що у тебе кваліфікація відповідає тим новим вимогам, які перед перед тобою стоять. Може, треба один раз на 5 на 7 років проводити кваліфоцінювання судді, щоб він не втрачав підготовки, але говорити, що всіх під одну грибінку і за один раз це напевно неправильно. Тому я ще раз підкреслю: мені би теж хотілося, щоб знаєте. Як у фільмі про Гаррі Потера, ти так чарівною паличкою махнув і вже нова судова система, але так воно не працює. Це величезна кропітка робота. І коли ви кажете про півроку, я з вами погоджуюсь, але треба поставити дороговкази і сказати: О, дивіться, за перше півроку необхідно зробити оце. Припустимо, треба затвердити за перші 3-4 місяці, треба затвердити концепцію реформування юридичної освіти. Раз. Треба затвердити концепцію реформування судової системи, де все буде розписано покроково, і тоді це запроваджувати. Дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні зеркалення був Сергій Власенко, народний депутат України від фракції. Батьківщина, дякую, до побачення. Дякую.